Представтесь, будь ласка. Кудряшов Кирил Ігорович, гра за Кристал. Скажіть, будь ласка, які сьогодні у вас стояли задачі на сьогоднішній матч? Що вдалося, що не вдалося? Які після турніру будете робити висновки? От завтра ви будете грати за 7-е місце. Як буде команда мотивуватися, щоб там перемогти? Чи у вас основні задачі там награтися на чемпіонат? От які стоять головні задачі? Та сьогодні хотілося б виграти і зайняти друге місце в групі. І грати за, ну, за третє, четверте. Ну, не вийшло. Команда була сильніша нас. А що не хватило команді, на вашу думку? Це навіть не знаю. Ну, впевненість. А підбір команд другої групи ви слідкуєте, як грає друга група? Так, да, там Динамо Київ на останньому місці. А Дніпро, а не на першому.